Домашнім завданням буде написати портрет якоїсь людини. Ви можете вибрати будь-яку людину, чи свого оточення, чи якусь вигадану, чи якогось персонажа, і зробити її портрет, використовуючи наступні формули. Зробити це треба буде на чернеці. Бажано писати через рядочок, для того, щоб можна зробити було якісь пояснення чи виправлення. Отже, для цього треба використовувати цю таблицю, яку я зараз вам прочитаю і переведу. В першій фразі треба описати son nom, її ім'я, або ім'я з прізвищем, son sexe, її стать, son âge, вік цієї дитини, людини або персонажа. Dans le roman, film, в романі або фільмі, якась назва. Але ви можете цього не писати про роман або фільм. Ви можете представити просто якусь особу, не обов'язково героя фільма. Le personnage de, персонаж чогось, est un garçon âgé de, є хлопець віком в, скільки то, en, років. Une fille âgée de, en, дівчинка віком стільки-то років. Наступною фразою буде sa situation, її ситуація. Familiale, сімейна, professionnelle, професійна, matérielle, матеріальна. Il або elle vit seul, живе один. En famille, в родині. A des frères et sœurs, має братів та сестер. Un enfant unique, є дитиною єдиною, тобто немає ні братів, ні сестер. Il, elle fait des études, навчається. Et collégien, et collégienne, є учнем коледжу. Ви є учнями коледжу. Від 5 до 9 класу всі учні називаються у Франції collégien або collégienne. Тобто, кажучи про себе або про своїх ровесників, ви можете це вживати спокійнісінько. Fait une formation, навчається на якусь спеціальність. Il, elle a beaucoup d'argent, має багато грошей. Або, якщо заперечне, то буде n'a pas beaucoup d'argent, немає багато грошей. Son aspect physique, і фізичний вигляд, тобто зовнішній вигляд. Il, elle est grande, petite, de taille moyenne, середнього зросту. Il, elle a le teint pâle, ma, має відтінок блідий або тьмяний. Les yeux bleus, очі блакитні або сині. Marron, карі. Vert, зелені. Les cheveux noirs, волосся чорне, blond, біляве, roux, руде, long, довге, court, коротке, frisé, що в'ється. Il, elle porte des vêtements couleur, носить одяг прикольний, à la mode, модний, оригінальний, спортив, спортивний. Далі описують son характер, son comportement, описують її характер та поведінку. Il est le gentil, gentille,
Він, вона є люб'язний, люб'язна. Що таке люб'язний? Люб'язний – це та людина, яка робить якусь гарну справу, яку від неї не очікуєш. Наприклад, притримав двері, десь посміхнувся. Ти не очікуєш, а він це зробив. Attentif, attentive, уважно, уважно. Rêveur, rêveuse. Це людина, яка мрійлива. Timide, боязливий, скромний. Courageux, courageuse. Сміливий, відважний. Responsable. Відповідальний. Motivé. Вмотивований. Ses sentiments. Його або її відчуття, почуття. Il est le triste. Він сумний, вона сумна. Content, contente. Задоволений, задоволена. Énervé. Знервований, або той, який нервується. Heureux, heureuse. Щасливий, щаслива. Malheureux, malheureuse. Нещасний, нещасна. Прошу зробити вправу цю обов'язково наступним чином. Кожне речення пишеться окремо. Крапка. Переклад. Отравай. До роботи.